Як пояснити непояснюване? Це питання надихнуло численні міфи, релігійні практики та наукові дослідження. Але дзен-буддисти, які практикували по всьому Китаю з 9 по 13 століття, ставили інше питання. Навіщо нам потрібні пояснення? Для цих монахів сліпий пошук відповідей був пороком, який потрібно було подолати, а навчитися приймати таємниці буття істинним шляхом до просвітлення. Але боротися з бажанням пояснити непояснюване буває нелегко. Тому, щоб допомогти практикувати життя з цими таємницями, монахи-медитатори використовували збірку з приблизно 1700 заплутаних і неоднозначних філософських мисленнєвих експериментів, які називаються коанами. Ця назва, що походить від китайського кунг-ан, перекладається як «публічний запис» або «справа». Але на відміну від реальних судових справ, коани були навмисно незрозумілими. Вони були дивовижними, сюрреалістичними і часто суперечили самі собі. На перший погляд вони містили прислів'я про дзен-буддійський чернечий кодекс. Про життя без фізичних чи ментальних прив'язаностей, уникнення бінарного мислення та усвідомлення своєї істинної природи Будди. Але через те, що ці уроки були подані як нелогічні анекдоти, вони перетворилися на випробування, щоб допомогти практикуючим монахам навчитися жити з двозначністю і парадоксом. Розгадуючи ці заплутані випадки, монахи-медитатори могли як засвоїти, так і практикувати буддійське вчення. Сподіваємось, вони відмовляться від пошуку єдиної істинної відповіді і здійснять духовний прорив. Оскільки ці історії навмисно не піддаються поясненню, було б помилкою намагатися розшифрувати їх самостійно. Але, як і монахи до нас, ми можемо разом ламати над ними голову і дослідити, наскільки вони не піддаються простим поясненням. Розглянемо цей коан, що ілюструє практику відсутності прив'язаності. Двоє монахів, Танзен та Ейкідо, подорожують разом брудною дорогою. Попереду вони бачать привабливого мандрівника, який не може перетнути брудну дорогу. Танзен ввічливо пропонує свою допомогу. Переносить мандрівницю на спині через дорогу і без жодного слова ставить її на землю. Ейкідо був шокований. Згідно з монастирським законом, ченці не повинні були наближатися до жінок, не кажучи вже про те, щоб торкатися прекрасної незнайомки. Після кілометрів ходьби Ейкідо більше не міг себе стримувати. «Як ти міг нести цю жінку?» Усміхнувся Танзен. «Я залишив подорожню там. Ти все ще несеш її?» Як і всі коани, ця історія має безліч інтерпретацій. Але одне з популярних прочитань припускає, що незважаючи на те, що Ейкідо ніколи фізично не ніс мандрівницю, він порушив монастирський закон, подумки вчепившись за жінку. Цей тип конфлікту, що досліджує сіру зону між буквою закону та його духом, був поширеним у коанах. Окрім дослідження неоднозначності, коани часто висміювали персонажів, які претендували на тотальне розуміння навколишнього світу. В одному з таких прикладів ми бачимо трьох монахів, які сперечаються про храмовий прапор, що майорить на вітрі. Перший монах називає прапор рухомим знаменом, тоді як другий наполягає, що вони бачать не рух прапора, а радше подих вітру. Вони сперечаються туди-сюди, поки нарешті не втручається третій монах. «Це не прапор рухається і не вітер дме, а радше рух вашого розуму». Одна з інтерпретацій цього коану грає на уявній мудрості монахів, що сперечаються. Перший стверджує важливість світу, який ми можемо спостерігати, а другий віддає перевагу глибшому знанню, яке ми можемо отримати з цього світу. Але прихильність кожного монаха до власної відповіді засліплює його розуміння іншого. І таким чином він кидає виклик основному буддійському ідеалу, що скасовує бінарне мислення. Третій монах визначає їхній конфлікт як конфлікт сприйняття. Обидва ченці, що сперечаються, не бачать ширшої картини. Звичайно, всі ці інтерпретації лише натякають на те, як боротися з цими коанами. Ні мудрість практикуючих монахів перед нами, ні нібито мудрі персонажі цих історій не можуть вирішити їх для вас. Це тому, що мета цих коанів не в тому, щоб знайти просте рішення. Сам акт боротьби з цими парадоксальними головоломками кидає виклик нашому прагненню до розв'язання – і наше розуміння розуміння як такого. Хочете спробувати свої сили у вирішенні загадок, які мають розв'язки? Перегляньте наш плейлист загадок і почніть розгадувати.